Протягом однієї доби на Миколаївщині на пожежах загинуло 4 людей, з них 2 маленьких дітей. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї презентували український фільм «Позивний Бандерас» та одноіменну книгу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Доброго ранку! Протягом однієї доби на Миколаївщині на пожежах загинуло 4 людей, з них 2 маленьких дітей. 15 грудня на спецлінію 101 надійшло повідомлення. З вікон будинку по вулиці Центральній в селі Добре йшов дим. До приїзду рятувальників пожежу ліквідували сусіди. У будинку знаходилось 3 дітей. Дівчинка 2017 року народження та хлопчик 2016 року народження загинули, отруївшись продуктами горіння. Він перший побіг, я отруївся. Вони винесли шаху дитину. Зайти в хату неможливо. Розбили вікна. Зайшов син, зайшла ця члена, хазяйка. Винесли дітей, бо швидко в машину половина башла. Походу, що дзвонилися зі скорою. Десь в районі Питоніка, за Питоніком вони врач оглядів і вже. Вже була запізнена. Вже все, сказали. Приїхали, забрали старший, повезли мені товар. 4-річний хлопчик знаходиться в обласній дитячій лікарні. Дитина була госпіталізована в реанімаційне відділення. Йому була надана вся необхідна допомога. На сьогоднішній день життю дитини практично нічого не загрожує. Стан повністю стабілізувався. У Жилкопі на вулиці 5 Слобідська під час пожежі загинув літній чоловік, власник квартири. Чоловік з інвалідністю, запаливши у кімнаті, спровокував пожежу. Того ж дня в іншому районі міста очевидці викликали рятувальників, побачивши дим з вікон квартири на 2-му поверсі. Там співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій виявили жінку, винесли на вулицю. По словам сусідів, там могла знаходитися власниця квартири. За допомогою бензорюкзака було відкрито двері та встановлено, що у квартирі в одній з кімнат знаходиться потерпівша. Було виведено на свіже повітря та передано працівникам медичної допомоги. Врятувати жінку медикам не вдалося. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївської області звертаються до громадян. Шановні мешканці міста та нашої області, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті, не нехтуйте і готуйте свої опалювальні приводи заздалегідь. Крім того, не залишайте малолітніх дітей вдома наодинці, не залишайте на видних місцях сірники та запальнички, свічки. Це може призвести до трагедії. Дуже відповідально ставтесь до обігрівальних приладів, які використовуєте. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї презентували український фільм «Позивний Бандерас» та одноіменну книгу. Участь у заході взяли автори сценарію картини і твору Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов. Ідея створення фільму «Позивний Бандерас» виникла 4 роки тому. Про історію, що передувала роботі над картиною, розповідає один з авторів сценарію Сергій Дзюба. Насправді ми задумали цей сюжет у 2014 році. Тобто це було наше власне бажання, це не було замовлення чиєсь. Ми вирішили зробити історію про те, як ми розуміємо і ми знайшли свідків цієї війни. На той час це була волонтерка Євгенія, яка стала головною героїнею нашого фільму. Натхненням для фільму стали щоденники Сергія Башкова з позивним «Індіанець». Це боєць-нацгвардієць, який перебував з самого початку, після Майдану він поїхав до АТО і захищав Україну. Деякі з подій, які описані у фільмі, правдиві, каже Сергій Дзюба. Різні історії, які розповідали учасники антитерористичної операції, сценаристи об'єднали у одну картину. Вони розказували нам багато різних історій про цю війну. Наприклад, про те, як вбили десантника, який ходив до села в сірій зоні, до жінки, в яку він закохався. Потім його знайшли вбитим біля цього села.
чи як люди приходили лікуватись до нашого лікаря, тому що у них не було ніякої медичної допомоги. Тому вони приходили, старі люди, там діти приходили. Жанр фільму – суміш бойовика та детектива. Український глядач поки не сприймає подібний кінопродукт саме вітчизняного виробництва, говорить сценарист Артемій Кірсанов. Український глядач не знає, що є таке жанрове кіно, як бойовик, екшен від українського виробника. Вони можуть йти на американське кіно, а про українське кіно вони взагалі не знають. І тому, як сказав Заза Буадзе, режисер цього фільму, ми є первопроходцями. Тобто ми перші, хто в цьому жанрі зняли фільм, і за нами підуть інші. Фільм викликав у глядачів сильні емоції. Я дуже вражена таке відчуття, навіть сльози тремчу, бо дійсно фільм, як на мене, відповідає тим подіям, що відбуваються в Україні. Я після фільму взагалом не могла навіть дихати. Так було важко на душі. І, звичайно, хочеться, щоб цей фільм побачили і інші люди, якомога більше. Сильні емоції він викликав, тому що, в принципі, воно немає якихось там суперефектів, які зараз є у всіляких фільмах. Він дуже життєвим, здається. І сьогодні, коли я дізналася про презентацію, мені, в принципі, захотілося дізнатися історію. От як створювався цей фільм, як писалася ця книга, як підбиралися актори, що хотіли автори вкласти. Це було дуже цікаво, і я вважаю, що такі фільми вони потрібні для українського прокату. Після перегляду фільму сценаристи відповіли на питання глядачів. Наприкінці заходу бажаючі змогли придбати книгу «Позивний Бандерас». Декілька екземплярів твору сценаристи пообіцяли відвести українським військовим на передову. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.